На такому ми поїзді приїхали. Треба зняти кабіну. Ой, блядь, ой, блядь. Ой, блядь, ой, блядь. О, кабина. Що? Сіські? Що? Сіські. Окей! Знімай гімно українське. Українське гімно. Ой, гімно! Юра в навозі! Мінне поле, пацики, під ноги сьогодні. Ну ти жай, блядь. Стойте, давай. На місці стій. Раз, два. Раз, два. Свободен. Що произошло? Все, в колону по одному вставай. Левий, левий. Раз, два, три. Сексі поезд, блядь. Це оптикально. Нанюхає? Все, я пішов по колі. А ну давай.